Добрий день. Особисто я взагалі не слухаю Арестовича, напевно, десь з березня місяця. Тому спочатку я ніяк не міг зрозуміти, що за скандал пішов по соціальних мережах, що всі його засуджують і проклинають. Тобто, самі прокльони я бачив, а що саме він десь бовкнув, спочатку я ніяк не міг знайти. Врешті-решт зрозумів, про що йде мова із коментарів навколо цього скандалу. То що я вам скажу? Політику, як і працівнику шоу-бізнесу, потрібно, щоб він постійно був на слуху. Тому деякі політики поводяться так само, як і зірки шоу-бізнесу. Деякі селебріті навіть спеціально наймають людей, які створюють і розганяють скандали з цими селебріті, для того, щоб бути постійно на слуху. Бо чорний піар – це теж піар. Яким би чорним ні був піар проти політика, все одне він є на слуху. І знайдеться чимало людей, які за нього проголосують тільки тому, що він узнаваємий. Хоча й з негативним бекграундом. Так от, те, що Арестович свідомо сам провокує скандали з собою, свідчить про те, що він націлився в політику. Тому не дивуйтесь, якщо на найближчих виборах він раптом стане кандидатом у депутати, а може навіть і в президенти. На все добре.